На Чернігівщині затримали грабіжника. Співробітника Козелецького відділення поліції в ході слідчо-оперативних заходів встановили особу чоловіка, який в одному з сіл проник до будинку 81-річної жінки та заволодів її грошима в розмірі 14 тисяч гривень. Про злочин потерпіла повідомила зранку та описала особливі прикмети чоловіка. За допомогою системи відеоспостереження мережа безпеки поліцейські встановили напрямок втечі зловмисника. В ході подальших оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що чоловік доїхав до Жашкова Черкаської області. Спільними зусиллями підозрюваного затримали оперативники Козелецького відділення поліції та колеги з головного управління національної поліції в Черкаській області. Затриманий 35-річний уродженець Донеччини розповів поліцейським, що після скоєння злочину на Чернігівщині вирішив поїхати на Одещину. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.